Оксана Леньга мешкає у приватному будинку разом з чоловіком Анатолієм, 28-річним сином Артуром, 20-річним Артемом, 16-річним Ростиславом, 12-річним Іллею та 14-річною донькою Оксаною. Найстарша донька Олеся, 29 років, мешкає окремо. 21.05.19 році знов приходжу з роботи, мене бачу, стоїть пломба і акт обстеження, бачу, що то не аварійне, а акт аварійної роботи, утечка газу. Не вручено ні в руки, нічого. За словами Оксани Леньги, вона мала намір 500 гривень сплатити до кінця травня. Де моє попередження? Ваше попередження в нас на газконторі. Я кажу, що це моє попередження на газконторі. Як воно мало бути мені вручене в руки, я мала розписатися, по тому попередженню я мала вам проплатити. Приносить, дає мені то повідомлення, на якому чітко видно. Там було 21.05, а повідомлення вона мені вручає 8.04.19 року. Минулого вівторка прийшла з роботи і побачила, як газова труба від'єднана від газового стояка, каже Оксана Леньга. Я кажу, а що таке труба бамбається весе? Ми кажемо, не знаємо, навіть не знаємо, хто її перерізав далі, і стоїть друга вже пломба. На перше попередження не було тільки акт той, що з утечка газу і цей аварійний стан, а на друге взагалі нічого не було. За словами сусідки Оксани Яніни Малецької, багатодітна мати варити їсти ходила до неї. В Оксани Володимирівни Леньги відключили газ. От, і вона до мене приходила кожен вечір на протязі 3 тижнів і варила їсти дітям. От, мені було їй шкода, і я мусила так зробити. От, дати їй плитку, і вона собі кожен вечір готувала їжу. Отако доливаю кип'ятку, і отак дітям готовлю, і біжу на роботу, а вони далі або доварують, як я не встигаю. Отако ранку, і таку приходжу вечором на ці самі плитки. До того, як був газ, ми їли перше, друге, але зараз більше 7 бутерброди, бо нема газу, а коли мама йде, то треба доварювати. Леся Андрейко вважає, працівники городоської дільниці ПАТ «Хмельницьгаз» діяли на законних підставах. Даний споживач користується однією газовою плитою. В зв'язку з тим, що вона багатодітна матір, отримує від держави пільгу. Беручи 50 кубів газу, 30 кубів покриває її держава. Але, користуючись тільки однією плиточкою, споживач накопив борг 1668 гривень. Був відправлений рекомендований лист з підписом, було відправлено попередження. І пропонувалося кілька разів провести реструктуризацію заборгованості. Однак на ці кроки споживач не погодився і борг не був сплочений. Спочатку працівники провели пломбування, а пізніше було роз'єднано різьбове з'єднання і встановлено заглушуючий пристрій. Коли існує несвоєчасна оплата за спожитий природний газ, вони вправі обмежити газопостачання, перекривши відповідний механізм, який здійснює таке постачання. Але цьому має передувати повідомлення обов'язково. Якщо такого повідомлення немає, чи якщо ще з якихось причин особа вважає, що неправомірно припинено газопостачання, звичайно, що вона має право вирішувати це в судовому порядку. За словами Лесі Андрейко, газопостачання відновлять після оплати боргу та оплати за підключення газу, котрий складає від 300 до 400 гривень в залежності від складності робіт. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини.